цьому відео я розповім, як створити сторіночку «Наші класи» з отаким видом, коли з одної сторінки можна перейти на сторінки візитки кожного класу. Коли я натискаю на перший А, то переходжу на сторінку візитку першого А класу. Отже, як створити таку сторіночку «Наші класи»? Заходимо в адміністрування, сторінки і створюємо сторінку «Наші класи», якщо, звичайно, вона у вас ще не створена. Отже, сторінка «Наші класи». Якщо вона створена, то заново її створювати не треба. Отже, «Наші класи» зберегти і закрити поки що. Переходжу в меню і створюю аналогічний пункт меню. Але перед тим, як створити пункт меню «Наші класи», створюю пункт меню «Учні», а «Наші класи» буде до нього підпунктом. Отже, «Учні», зберегти і закрити, і пункт меню «Наші класи». Отже, «Наші класи» – батьківські учні. Це означає, що пункт «Наші класи» буде знаходитися як під меню до пункту «Учні». І сторінка, в розділі «Сторінка» обираємо сторінку «Наші класи». Зберегти і закрити. Отже, сторіночка «Учні» і «Наші класи». Переміщую трошечки, перетягую вище. Зберегти і закрити. Подивимося, як це буде виглядати на сайті. Отже, є сторіночка «Учні» і сторінка «Наші класи», яка на даний момент порожня. Повертаємося знову в адміністрування, розділ «Сторінки», наголошую, не блог, а «Сторінки», і створюємо сторіночку для кожного класу. Отож, «Додати» і створюю сторіночку для першого А-класу. Зразу ж в розділі «Текст» можете наповнити її, тобто ввести інформацію про цей клас, ту, яку ви хочете на цій сторінці бачити, вже інформація про перший А-клас. Тут можуть бути фотографії, відео, текст. Зберегти і закрити. Створюю тепер сторіночку для першого Б-класу. Аналогічно сторінку для другого А, другого Б і для всіх тих класів, які нам потрібні. Отже, зараз я зупинюся на другому А-класі і покажу вам, що треба робити далі. Отже, створені сторінки для кожного класу і створена сторінка «Наші класи». Тепер нам потрібно оформити, власне, сторінку «Наші класи» і з неї зробити посилання на сторіночку кожного класу. Як ми це будемо робити? Переходимо на сторінку «Наші класи», натискаємо тут «Редагувати», «Текст». Для того, щоб оформити наші класи ось таким чином, тобто якось систематизувати всі класи, пропоную вставляти табличку. Отже, вставляємо таблицю, кількість строків, кількість колонок ви розрахуєте. Розмір границь пропоную встановити 0. В такому випадку границі будуть невидимі. Ось, і буде виглядати сторінка якраз ось таким чином. Так, отже, таблиця, розмір границь, вирівнювання по центру, як варіант, внутрішній відступ ячейок і зовнішній пропоную зробити по 10. Окей. Отже, маємо ось така в нас табличка. Тепер в табличці прописуємо, власне, посилання на наші класи. Для прикладу, отже, перший А-клас, в іншій ячейці пишете перший Б, другий А і так далі всі ті класи, які нам потрібні. Виділяю текст, вирівнюю його по центру, задаю жирний курсив, задаю потрібний мені шрифт. Ось так. Отже, маю вставлений текст, але ж цей текст наразі не є посиланням на сторінки класів. Що ж зробити, щоб він перетворився на посилання? Отже, клікаю правою кнопкою мишки на пункті сторінки і обираю відкрити ссылку в новій вкладці. Так. Отже, маю відкриту сторінку «Наші класи» і зразу збоку відкрити список усіх сторінок. Це мені потрібно для того, щоб тут я мала можливість скопіювати адрес сторінки кожного класу. Отже, перший клас – ось адрес його сторінки. Перший Б-клас – ось адрес його сторінки. Отже, копіюю адрес першого А-класу. Копірувати адрес ссылки. Виділяю текст «Перший А-клас». Натискаю на значку ланцюжок «Вставити, передагувати ссылку». Отже, «Вставити» відкривається в мене ось таке віконечко. Вставляю сюди щойно скопійоване посилання. Натискаю «Ок». Отже, перший А-клас, текст перетворився на посилання.
Тепер аналогічно роблю з першим B і наступними класами. Отже, перший B виділила, натискаю на ланцюжок. Тепер перехожу на сторінку список сторінок, копіюю адрес першого B-класу. Для цього по адресу клікаю правою кнопкою мишки і обираю копірувати адрес ссылки. Так, вставляю адрес ссылки ось тут в строку ссылка. Окей. І те ж саме роблю з другим А. Отже, другий А, ссылка, копіюю, копірувати адрес ссылки і вставляю. Окей. Наші класи перетворилися на посилання. Натискаю кнопочку «Зберегти» і перейдемо до перегляду. Отже, учні, наші класи, як бачите, маємо посилання на перший А, перший Б. Отже, тепер, коли я клікну по тексту перший А, перейду на сторінку першого А класу. Аналогічно з першим Б і з іншими класами. Крім того, в табличку можна вставляти не тільки текст, а й зображення. Отже, клікаєте в потрібній вам ячейці. Зображення, вибор на сервері. Зараз загружу картинку. Отже, для прикладу, картинка першого А класу. Картинку, звичайно, попередньо потрібно підготовити. Отже, перший А. Обираю цю картинку. В розділі «Ссылка» ось тут. Мені потрібно прописати, знову ж таки, адрес на сторінку першого А класу. Тому переходжу знову до списку сторінок. Перший А клас. Правою кнопкою мишки клікаю. Копірувати адрес ссылки і вставляю ось сюди. Окей. Так. Ну, єдине, що потрібно задати розмір картинки. Нехай буде 50 пікселів. Окей. Ось таким чином. Зберегти і закрити. Ось так це буде виглядати на сторінці. Коли я буду тепер натискати на картинку перший А, буду переходити на сторінку першого А класу. Таким чином, просто, легко і швидко можна створити сторіночку «Наші класи для вашої школи».